Українська асоціація футболу. Ми поступово йшли до цього. Спочатку ми відновили чемпіонат. Зараз ми подивилися щодо можливості повернення наших болівальників. Вирішили до початку наступного сезону, який стартує 22 серпня, розпочати такий пілот на ці три гри, щодо яких буде плей-офф за вихід в Лігу Європи. Чітко прописали правила, було чергове звернення асоціації. І ми вважаємо, що ми в змозі повернути наших, звичайно, з дотриманням правил, звичайно, з дотриманням тим рекомендацій обов'язково, які є в Міністерстві охорони здоров'я. І щось мені підказує, що наші вболівальники покажуть цій країні приклад, як саме треба дотримуватися правил і всіх рекомендацій заради свого здоров'я. Хочу сказать, что это все большой труд, это большая работа. И труд этот в первую очередь совместных усилий команды УАФ с командой МОЗ, которая очень понимает ответственность и понимает то, что мы не можем ни в коем случае поставить под удар здоровье жизни наших футболистов, арбитров, всех, кто обслуживает матчи. И сегодня следующий шаг, который очень для нас важен, и сегодня тестовая возможность на трех матчах даст нам возможность в будущем просить МОЗ увеличить эту квоту вплоть до 50% на матчах, которые будут в августе возобновлен чемпионат, следующий чемпионат будет стартовать. И самое главное, мы начинаем в сентябре, увидим национальную сборную. И очень хотелось бы, чтобы мы к этому подошли уже как минимум 50% заполняемости стадиона, чтобы наши команды имели поддержку, особенно наша сборная. Украинская ассоциация футбола.